Сьогодні ми з Сашком у Велмарт, і це означає, що прийшов і наш час збиратися до школи. Дуже широкий вибір рюкзаків, тому Сашко обрав той, що йому сподобався. Вразив величезний вибір канцелярії. Зошити, ручки, олівці, обкладинки, щоденники, фломастери і також різні засоби для художньої творчості. Великим бонусом для нас стали низькі ціни і також величезна кількість акційних пропозицій майже на всі товари, які нам були необхідні. Велмарт – це дискаунтер з широким асортиментом. Сашко був в захваті, адже в товарах для школи була представлена лінійка від Hot Wheels, і ми собі обрали декілька позицій. Завжди користуємося касами самообслуговування. Цей процес обожнює Сашко. Велмарт знаходиться у торговому центрі, і біля нього є велика парковка, що дуже зручно. І знаходиться він за адресою вулиця Кулика та Гудачика, 23. Місце, де можна знайти все і навіть трошечки більше – це дискаунтер Велмарт. Тут є власна пікарня із ароматною і смачною випічкою. Свіжі овочі та фрукти, сезонні та екзотичні. А також власна марка – це особисте виробництво Велмарт високої якості. Неозброєним оком можна побачити, які товари наразі є товарами тижня та на які проходять акції. Тут є посуд на будь-який смак, представлені всі групи товарів і майже у кожному відділі завжди проходять розпродажі. Є дитячі іграшки та розвивашки на будь-який вік, а також можна по акції знайти декор для дому.